Привіт! Сьогодні буде відео з мотивацією на прибирання. Вже досить довго на моєму каналі не було відео на таку тему, тому вирішила вас трішки замотивувати, поділитися з вами, як я прибираю, застосовуючи систему Fly Lady. Ця система була вигадана для тих, хто хоче ефективно вести господарство без зайвих клопотів. Система продумана так, щоб прибирання приносило менше стресу. Сам процес розбивається на малі завдання, які швидко виконуються. Якщо ви знайомі з цією системою, мабуть, знаєте, що її авторка пропонує розбити будинок чи квартиру на кілька зон і прибирати щодня по 15 хвилин у кожній зоні протягом тижня. І впродовж 5 робочих днів, а на вихідних присвятити час собі, своїй сім'ї та відпочинку. У цьому відео я буду прибирати у вітальні нашій, це у нас вітальня-їдальня, тут ми проводимо дуже багато часу нашою сім'єю. І я проводила прибирання невеличкими кроками за кілька днів, а для вас це все буде у одному відео. Як ідея, як реалізувати цю систему і застосувати її у своєму помешканні. І в перший день я вирішила почати зверху, вирішила протерти люстру. Спочатку я витирала сухою ганчіркою, щоб зняти пил, а не просто його там розмазувати вологою, а вже потім протирала вологою ганчіркою. І зараз буду також сухою шваброю протирати стелю. Цю швабру ми купували, коли тільки в'їхали в цю квартиру, це наша перша швабра, але вона виявилася такою трохи невдалою для миття підлоги, а для стін і стелі мені підходить ідеально, щоб ось так пострушувати порохи, як то кажуть, пил. Не рекомендую вам одразу брати вологу ганчірку, тому що можна таким чином просто розмастити бруд, а ось так, струсивши пил, уже дихається набагато легше і немає бруду. Потім, звісно, в місцях, де є якісь забруднення, я витирала це все вологою ганчіркою. У нас є такі місця, де стіни швидше забруднюються, наприклад, біля вимикача, я думаю, так у всіх. І ось у цій арці також ми любимо стояти, і з тої, і з іншої сторони Андрійко любить гратися там машинками, тому вона найбрудніша, і я її мию більш ретельно, також протираю нашу картину, на якій зображений такий човен, трішки схоже такий пейзаж на наше озеро, яке зараз в нашому місці, де ми живемо. І на цьому перший день завершено. На наступний день я вирішила помити вікна. Вони тут були дуже в плачевному стані. Через дощі, через те, що, як я вже казала, в цій кімнаті ми проводимо дуже багато часу. Ось так, коли підносимо Андрійка до вікна, щось йому показати, там, чи літак, чи веселку, він то все чіпає руками, які не завжди бувають чисті. І також в цей раз я вирішила помити ось ці ставні, наші жалюзі, які теж такі в павутинці, в пиляці, з дороги летить. Також багато бруду, тому буду в цей раз приділяти також і їм увагу. Буду все ретельно відмивати. Ось тут видно краплі дощу, які поприсихали, а це сліди нашого малюка. У цій кімнаті в нас два вікна. Штор, як ви бачите, у нас немає. Увечері замість штор ми закриваємо ось ці ставні. І також підвіконня буду мити, там і павутина, і сміття якесь налетіло з дерев, якийсь пилок, від берези якісь насіння. І, о диво, в цей раз я не забула про рукавички, щоб вберегти шкіру рук, пальці, щоб були цілі. В цей раз я робила це в рукавицях. До речі, бачили лайки? Не забудьте поставити. Адже вас мотивують, сподіваюся, мої відео, а мене мотивують ваші лайки та коментарі. І розпочинаю я із цих наших зовнішніх ставень.
мию їх водою і з додаванням або миючий засіб для посуду я додаю, або рідке мило звичайне, або інколи навіть засіб для прання, без різниці, аби воно краще відчищало, краще справлялося із брудом, а так мені не принципово чим користуватися. І далі, власне, переходжу до миття вікон. Якщо вікна у мене не дуже брудні, я їх мию, просто засіб наношу для миття вікон і протираю. Але в цей раз, оскільки збиралося так багато бруду, я вирішила спершу помити їх також мильним розчином таким, а вже потім буду використовувати спеціальний засіб для вікон та скла. Якогось графіку миття вікон у мене немає. Зазвичай я, звісно, їх мию після зими, коли вже настає тепло, і восени вже в кінці літа, щоб також взимку сильно не помиєш вікна, тому вже коли настають холоди, я намагаюся їх ось вимити, щоб потім вже туди не вилазити на вулицю. А загалом, якщо вже стає незрозуміло, яка там погода за вікном, чи дощ, чи туман, то це вже знак, що треба мити вікна. Отже, я вікна всі вимила уже, протираю також підвіконня. І на цьому цей день мій завершено. Ось прибирання, такий невеличкий шматочок, здавалося б, але як вже набагато гарніше стає в кімнаті. І саме ось цей момент, коли ти дивишся у вікно і не розумієш, чи воно відчинене, чи зачинене, бо воно настільки чисте, що тільки по рамі можна вгадати, що вікно зачинене. Для мене це і є оцією мотивацією на прибирання. Так, сам процес є таким трошки нудним, нецікавим, але результат вартий цих зусиль, тому я завжди прибираю, не скаржачись, не ниючи. Пишіть в коментарях, що вас мотивує на прибирання. А у мене третій день, і сьогодні я хочу приділити увагу меблям. Зокрема, буду прати ось подушки на стільцях, мити ніжки, столу, стільці буду мити, диван. Ось тут у цих ямках збирається різний бруд, крихти, тому буду сьогодні їх прати. Колись я вдома попрала подушки на стільці в пральній машинці, вони у нас були такі класні, натуральні, і зверху була натуральна тканина, і всередині такий наповнювач, мабуть, якась шерсть там була, і я їх зіпсувала, тому в цей раз я буду прати їх вручну. Тож знімаю ці подушки і, знаєте, вже останній тиждень дивилася на них, що вони вже брудні, але вже чекала канікул на мовних курсах, тому що, думаю, ладно, піду на канікули, буде більше часу, і вже тоді все поприбираю ретельно, і вже так запустилися вони у мене. І ось тут, бачите, на стільці, ось у кутиках пил, який непомітний, коли там є подушка, але я знаю про нього, і він мене трішки так мучив, тому нарешті мої стільці будуть чисті. Подушки, як я сказала, вирішила прати вручну, для цього набираю ванну, у мене немає якоїсь великої миски, тому буду робити це у ванні одразу. Буду прати із ось цим мийним засобом для пральної машинки, це від українського бренду UIU. Еко-засіб, тож трішки наливаю його у ванну. І по кілька подушок буду мити з однієї, з другої сторони, потім ретельно їх також прополощу під душем, під проточною водою, щоб вимити залишки засобу, і вже потім буду сушити на сушилці, а тим часом будемо з вами мити меблі.
Так, я тут вже взялася за стіл, мию ніжки, мию спіднизу навіть стільницю. Насправді можна багато чого цікавого там побачити, якщо отак спуститися і зазирнути. І сенс, смисл ось такого прибирання в тому, щоб приділити більше уваги якимось таким речам, які щодень ти не робиш. Ну, чесно, я не мию щодня там вікна чи ніжки у стільців і столу, а ось саме під час такого прибирання можна ретельно відмити і на деякий час про це забути. А на щоденній основі, звісно, що ми миємо стіл постійно, дитячий стільчик, навіть я в цей раз його не мила, до речі, тому що я і так його мию досить регулярно, а наші стільці, оскільки вже тут всі дорослі, вони брудняться менше, але все одно потребують уваги. І заразом я побачила, що деякі ось ці такі наліпки м'які поздиралися, вже зіпсувалися, тому планую найближчим часом піти у магазин та придбати нові, можливо, заміню усі, тому щоб підлога менше дряпалася. Далі переходжу вже до інших меблів. До речі, напишіть мені, як доглядати за монстерою. Я її нещодавно придбала і щось поки що не можу з нею подружитися. Листочки в мене чомусь відпадають. Якщо знаєте якісь секрети, поділіться, буду вам дуже вдячна. Диван я спочатку також протираю отаким роликом, як зараз мию торшер. Він, до речі, дуже класно ось для ламп таких підходить. Прибираю усілякі павутинки, пил. А диван я потім також помила і вологе таке прибирання зробила йому, оскільки в мене немає пилососа. Я ось таким чином виходжу з ситуації. Спочатку роликом збираю пил, а потім вже вологою ганчіркою його промиваю. Далі переходжу до ось цього нашого комоду, прибираю на ньому, також його мию. Дверцята усі відкриваю, шухлядки. В ідеалі було б там ще перебрати в тих шухлядах, але вже, мабуть, за іншим разом, за іншим прибиранням. І на цьому четвертий день мій завершено. Чи це був третій? А, да, це був третій день. Сорі, а на четвертий я планувала пересадку вазонів, але у мене не склалося, тому що потрібно було їхати в магазин купувати горщики. Я цього не зробила, тому ласкаво запрошую у мій останній день прибирання на цьому тижні в цій зоні. І це буде ось цей низ, який також я рідко до нього добираюся, оскільки підлогу мию регулярно, але швабра ж не помиє плінтус і ось стіни знизу. Тож я проходжуся більш ретельно, відтираю, відмиваю усілякий бруд. Ну і, звісно ж, я помила батареї. Це було за кадром, подумала вже, що швидше буде без камери це зробити. І вже мию підлогу, щоб завершити це прибирання у цій кімнаті. Я собою залишилася задоволена. Пишіть, як вам моє прибирання, що було, на вашу думку, зайве, що можна було ще робити. Можливо, ви якось по-іншому застосовуєте цю систему. І також дайте мені знати, якщо ця тема вам актуальна, цікава, буду показувати, як я її реалізую в інших кімнатах нашої квартири. Я дякую вам за перегляд, за ваші реакції, за лайки, коментарі. Підписуйтеся на канал, це мотивує мене продовжувати знімати. І до зустрічі у нових відео. Па-па!